студії Мар'яна Басалига, вітаю. Сьогодні новообраний президент Володимир Зеленський вступив на посаду і одразу ж заявив про розпуск парламенту. Церемонія інаугурації відбулася в будівлі Верховної Ради. На ній були присутні попередні президенти України. Також на інаугурацію приїхали іноземні делегації, близько 60 представників інших держав, серед них 5 президентів. Як все відбувалось, дивіться в матеріалі нашого колеги Сергія Гільді. З 8 ранку під будівлею Верховної Ради збираються люди. Дуже цікаво подивитися на інаугурацію новообраного президента, оскільки він декламує, що він не системи, що він не такий, як усі, на відомих людей, які приїдуть подивитися та привітати нашого президента. Там перевіряють на те, що ми нічого з собою поганого не приносимо, водички не можна, нічого не можна. О 10-й офіційна частина. Новообраний президент Володимир Зеленський іде в парламент Маріїнським парком. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові новообраним президентом України оголошую відкритим. Новообраний президент разом із парламентарями співає гімн. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук зачитує протокол результатів виборів президента. За підсумками повторного голосування з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року, обраним президентом України є Зеленський Володимир Олександрович. Новообраний президент присягає на вірність українському народові. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Зеленський займає президентське місце. Посвідчення президента йому вручають за трибуною і передають інші атрибути керівника держави. Прошу вручити знак президента України. Новий президент виступає з промовою. Кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І кожен з нас присягнув на вірність Україні. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Додає, не хоче, щоб його портрет висів у кабінетах чиновників. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Бо президент не ікона, не ідол. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. У перший робочий день тижня Володимир Зеленський просить поставити на голосування кілька законопроєктів. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. Просить звільнити високопосадовців. Я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, генерального прокурора України, міністра оборони України. І розпускає Раду. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Після президентської промови голова парламенту закриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Було весело. Дякую президенту України. Новий президент іде в Маріїнський парк, на ганку знайомиться з керівниками силових відомств та армії. Опісля відбувається церемонія підняття державного прапора. Сергій Гільді, новини на Першому.
Допоки не з'явиться текст указу про розпуск парламенту, це тільки заява новообраного президента. Згідно з Конституцією, в указі мають бути зазначені причини такого рішення. Про це сьогодні повідомив народний депутат, заступник голови Комітету з питань правової політики та правосуддя Леонід Ємець. Указу говорити про те, які саме підстави Володимир Зеленський вважає, що були, дали йому можливість говорити про достроковий розпуск парламенту, ми дізнаємося після тексту. Тому давайте до тексту, там немає на сьогодні що коментувати. Є політична воля, озвучена під час промови після інавгурації. До цього в Україні провели 6 інаугурацій для попередніх 5 президентів. Спочатку урочистості проводили без президентських клейнодів, зокрема й без булави. Чим різнилися церемонії інаугурації попередніх президентів, знає Роксолана Бачай. Урочисто присягаю народові України. Це відео інавгурації першого президента Леоніда Кравчука. Для нього депутати і придумали саму церемонію 1991-го. Відтоді пішла традиція присягати на Пересопницькому Євангелії, одному з першодруків України. Це відео з першої інавгурації Леоніда Кучми 1994-го. Тоді він виголошував присягу, тримаючи руку на Пересопницькому Євангелії і не тримаючи на Конституції, як попередник. Урочисто присягаю народові України. Тоді ще не було президентських клейнодів, їх виготовили 99-го за 2 тижні, коли Кучма присягав як президент вдруге. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Церемонію тоді провели в Палаці Україна та вперше вручили українському президентові булаву. Урочисто присягаю на вірність Україні. Це кадри з інавгурації третього президента Віктора Ющенка. Вона тривала 2 години, а після він вийшов до людей на Майдан. А це на інавгурацію йде 4-й колишній президент України Віктор Янукович. Перед ним зачиняються двері до парламенту. Потім, замість того, щоб покласти посвідчення президента на спеціальну подушку, де воно має лежати, Янукович ховає його до кишені. Закінчують інавгурацію державним гімном, і тут виявляється, що новообраний президент Віктор Янукович не знає слів. За 4 роки потому до парламенту на інавгурацію йде 5-й президент – Петро Порошенко. Його зустрічають солдати почесної варти. Один з них мліє, коли Порошенко проходить поруч. Урочисте засідання з нагоди інавгурації президента тривало менш як годину. Роксолана Бучай, новини на Першому. Позапланову перевірку в їдальні Франківської школи номер 19, що на вулиці Хоткевича, сьогодні провели працівники Держпродспоживслужби спільно з громадською організацією «Мами Прикарпаття». Побувала в шкільній їдальні і наша кореспондентка Наталя Олексієнко. Ірина Шеверинська звернулася до громадської організації «Мами Прикарпаття», аби провести таку перевірку. Розповідає, що сама навчалась у цій школі. Найбільше її турбує те, що меню протягом років не змінюється. Каже, має пропозицію, як зробити харчування смачнішим та кращим. Проект якийсь тих самих продуктів пропонує, щоб вони мали красивий вигляд і смак, щоб діти хотіли їх їсти. Біда в тому, що в нас діти не навчені їсти, дійсно вони приходять, тобто якісь супи вони категорично вони ще не спробували. Я пропонувала варіант, наприклад, ті елементи, які вони не хочуть їсти, цибулю, моркву блендером передрібнити. Я знаю приклади, навіть в дитячих садочках так виходили з ситуації. Перевірка їдальні розпочинається за кілька хвилин до сніданку першокласників. Спостерігаємо за тим, як чергові розставляють тарілки, а згодом розсаджуються школярі. Сьогодні на сніданок макарони із сиром та салат з буряка. Після сніданку на тарілках лишається чимала частина порцій. Втім, першокласниця Софія Шкорута розповідає, що сьогодні її улюблена страва. А що ви сьогодні на сніданок їли? Макарони з сиром і з буряком. Тобі було смачно? Так. Ти завжди любиш снідати в столові? Чи є речі, які тобі не подобаються? Завжди люблю. А що найсмачніше тобі дають? Макарони з цим сиром. 2 роки тому школу номер 19 вже перевіряли за скаргами батьків. Одну з головних претензій задовільнили. Відтепер в їдальні страви подають теплими. Макарони теплі. Дуже добре. Також на кухні шкільної їдальні оновили техніку, холодильники та плити. Керівництво школи продовжує шукати компроміси у спірних питаннях із батьками.
Змінилася і якість страв, і страви всі, які отримують діти під час перерв, під час харчування, вони теплі, що не було, що було одним із зауважень. Змінилися, напевне, підходи і самого приватного підприємця до організації праці. Тобто більш робиться все організовано, швидше, більш враховується побажання десь батьків і учнів щодо самого меню. І працюємо так, щоб і діти, і батьки були задоволені. Голова громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна вказує на недоліки у їдальні. Це надщерблений посуд, брудна стіна, сусідство булочок поруч із грошима в буфеті. Водночас називає і позитивні зміни. Є лінія підігріву їжі, яка видається, і це значно впливає позитивно на ту їду, яка потрапляє на тарілку до дітей. Бо на зараз ми її попробували, вона була теплою. Також ми помітили, що були зміни в меню, але ці зміни були опубліковані на інформаційному табло. Тішить також, що салати свіжі є, і дітки теж можуть їсти свіжі овочі. Позапланову перевірку їдальні та харчоблоку проводить Держпродспоживслужба. Станом на 11 годину спеціалісти виконали свою роботу частково. В даний час ми провели відбір зразків змивів на якість дезінфекції, на чистоту. Це перше. Потім відбір зразків страв на мікробіологічні дослідження, наскільки чиста їжа, придатна і на калорійність, чи вона відповідає калоріям. Щодо посуду, дивилися він зі сколами. І чашки, і тарілки, що фактично не допускається такий посуд. За словами Богдана Волосянка, щодо наявних недоліків буде виданий припис та час на їхнє усунення. Результати усіх аналізів Держпродспоживслужба отримає до 5 днів. Якщо будуть виявлені порушення, освітній заклад чекатиме ще одна перевірка. Наталія Олексієнко, Роман Кучержук, ЮА «Карпати». 50-річний чоловік загинув в дорожньо-транспортній пригоді на Прикарпатті. Сталося це вчора о 23:52 у селі Боднарів Калуського району. Більше про аварію розповів начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту обласної поліції Любомир Маланчин. Водій автомобіля BMW 520, 25-річний мужчина, рухався автомобілем у напрямку міста Івано-Франківська. І на ділянці дороги довести пішохідний перехід, а так само вона була погано освітлена. Чому наїзд на 50-річного пішохода, який лежав на проїзній частині. Даний пішохід отримав травми, було на місці події викликано швидку медичну допомогу і по дорозі до лікарні пішохід помер. На даний час ці обставини, що стосовно переходу до справи слідства, можливо, людина була п'яна, можливо, людині було погано за станом здоров'я. Однак на даний час даних немає про те, що цей пішохід був збитий іншим автомобілем. Бо бувають такі випадки, що збиває один, а потім другий наїжджає вже на лежачу людину. 4200 абітурієнтів складатимуть ЗНО із математики завтра на Прикарпатті. Про це нам розповів заступник директора Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Іван Любінець. Саме з цієї дисципліни стартує цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання. Загалом абітурієнти перевірятимуть свої знання із 11 предметів. Триватиме ЗНО до 13 червня. Завтра перший день вони здають математику. Математика є один з обов'язкових предметів для осіб, які хочуть здобути державну підсумкову атестацію. Тобто вона є одним з обов'язкових на вибір предметів або математика, або історія для всіх учнів шкіл, для учнів ПТУ, для учнів коледжів. Цього року в нас для проходження ЗНО з математики зареєструвалось 13178 осіб. Це небагато, якщо взяти до уваги, що в нас зареєструвалося всього для проходження ЗНО 45 тисяч осіб. Це трішки менше, ніж навіть 25%. Щоб пройти на пункт тестування, необхідно мати з собою сертифікат, документ, за яким реєструвалися, тобто його серія і номер є вказані у сертифікаті. Це, як правило, або паспорт, або свідоцтво про народження і запрошення. Двоє франківських скороходів вибороли золото на Кубку Європи зі спортивної ходьби. Змагання завершилися вчора в Литві. У командних заліках першість здобули Валерій Літанюк та Христина Юткіна. Тепер спортсмени готуються до чемпіонату світу, який відбудеться у Катарі восени. У нас
є два перших місця. Мешканці нашого міста Кристина Юткіна і Валерій Пітанюк вчора здобули поряд золота на дистанції 50 кілометрів в командному заліку. Літанюк Валерій виконав норматив на чемпіонат світу на допу, який відбудеться у вересні місяці. Кристина Юткіна норматив був ще в Берліні на чемпіонаті Європи. Тому зараз будемо активно готуватися до чемпіонату світу. Це поки всі новини. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. На все добре.